Всем здравствуйте! Находимся в Швейцарии. Доезжаем до Сан-Бернандино. Освенцей. Заснеженный туннель. Там везде сухо и снегу близко нема. А тут на горе, конечно, снегу немало лежит еще. Тільки що розказував за свій косяк. Розбив стопа, роздавив на машині. Задки здавав, при це вивернув і вперся в стовбіка. Сонце, звісно, сліпе в глаза. Туннель я вже знімав.